упаковці індивідуальний тест на COVID-19. В набір входить усе необхідне, аби зробити аналіз одного пацієнта, розповідає завідувачка Хмельницької міської комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька. Серветочка, щоб зробити собі цей прокольчик, взяти кров, скарифікатор і спеціальна піпеточка. А тут сам проявник, там вже згідно інструкції, ті, хто будуть робити ці тести, тут досить легко розібратись. Ольга Кадуцька додає, цю партію тестів отримали в кількості 60 штук. Їх віддали на роздрібний продаж. Та купити експрес-тести на COVID-19 можна лише з направленням лікаря. Так вирішило керівництво комунальної аптеки міста. Пацієнт може придбати в нас експрес-тест, але обов'язково цей аналіз має бути на контролі у медиків. Для того, щоб сімейний лікар міг проконтролювати, який же результат того аналізу, поставити до відома контролюючі органи, якщо, наприклад, буде позитивний якийсь результат на ковід. Для того, щоб була оця зворотня реакція. Вартість упаковки з тестом – 480 гривень. Хочу нагадати, що це на виявлення антитіл. І повинно бути розуміння в пацієнта, що антитіла формуються в кожної людини індивідуально, не раніше, ніж на 6-й, 8-й, а то й 14-й день від зараження. Тобто цей фактор потрібно теж враховувати. Начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук каже, продавати тести у аптеках дозволено. Експрес-тести є на сьогоднішній день внесені в реєстр, і всі аптечні заклади мають право їх закупляти і таким чином продавати. Покупцям в першу чергу треба приділяти увагу цим тестам і вимагати від аптечних закладів, щоб показували документи, які підтверджують якість даних тестів. Ігор Мілінчук додає, людина має право купити тест, та МОЗ України рекомендує, аби аналіз взяли спеціалісти. За словами головного державного санітарного лікаря Хмельницької області Олега Балашова, результат експрес-тесту залежить від спеціаліста, який проводить тест, якості самого тесту, як його доставляли і зберігали, та дня, коли взяли аналіз. Ці тести реагують на антитіла. Що таке антитіла? Коли до вас в організм попадає інфекційний агент чужеродний, ваш організм починає захищатися і виділяє відповідні речовини, наприклад, Б-лімфоцити і так далі. І після цього їх можна виявити лише на 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, а якщо імунна система слабенька, і на 20-й день. Тобто, якщо експрес-тест поставлений з 1-го по 6-й, по 5-й день початку захворювань, він нічого абсолютно не покаже, ніякого антитіла. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.